Штатну чисельність апарату Ужгородської міської ради не збільшили. На минулому засіданні депутати пропонували додати 10 посадових одиниць, зокрема у структурі муніципальної варти, аби місто могло забезпечити належне обслуговування платних паркомісць. Але міський голова наклав вето на рішення, а нині депутати його не змогли подолати. Так, в процесі ще саме організація цього платного паркування, там технічні питання виникли в зв'язку з тим, що деякий час земельний кадастр не працював, тому ми не могли чітко визначити межі земельних ділянок. Ну, деякі ще інші правові підстави, які зараз нам не дозволяють цей процес запустити. Тому мною було заветовано рішення щодо збільшення кількості штатних одиниць на 10 одиниць. І ми сьогодні прийняли рішення про збільшення тільки на 3 одиниці для початку цієї роботи. 373 – загальна штатна чисельність міської ради. Наразі в місті облаштовують платну автостоянку для 60 автомобілів по вулиці Феденця. Обслуговування та контроль паркоматів може здійснювати лише посадова особа органу місцевого самоврядування. Для того, щоб контролювати платне паркування, потрібно буде придбати дороговартісне обладнання. Один планшет коштує в районі 400 тисяч гривень. Він геолокаційно фіксує, чи автомобіль на даній ділянці по номерам автомобілю, чи заплатив, чи не заплатив, має доступ до бази даних. Для того, щоб контролювати просто правила дорожнього руху, планшети набагато менш вартісні, в районі 20 тисяч гривень один планшет. Тому для того, щоб не вкладати гроші у дороговартісне обладнання, також щоб працівники не займалися різноплановою роботою і були спрямовані тільки на один вид діяльності. Один відділ муніципальної варти контролює порушення правил дорожнього руху, а саме зупинка під забороненими знаками на пішохідних переходах тощо. А інший відділ займається сугубо контролем за дотриманням платного паркування. А вже найближчим часом у місті запрацюють інші платні парковки, зокрема в тих місцях, де є можливість облаштувати стоянку автомобілів. Проект розроблено на 680 паркомісць в Ужгороді. Це площа Коритовича, це вулиця Феденця, це вулиця Льва Толстого, це площа Шандора Петефі, це вулиця Капушанська. Це в майбутньому ми плануємо організувати, тому що дійсно збільшена кількість транспортних засобів для того, щоб це впорядкувати і було надходження і в міський бюджет. Ще одним питанням на позачерговій сесії ужгородські депутати розглянули технічний пункт про затвердження положення про управління економічного розвитку міста у новій редакції із урахуванням новоствореного відділу релокації бізнесу та взаємодії з гуманітарними і благодійними організаціями.